Ну, на жаль, кримінального забарвлення набув і передвиборний процес. На 40 кандидатів уже тисячі повідомлень про порушення її кримінальні провадження. І що таке сітка, вже знають навіть діти. Загалом, це поняття існує в Україні давно. Приміром, сіткою знеславились ще вибори мера Києва, коли переміг Черновецький. Хоча кандидат був, ну, скажімо, прямо дуже дивний. Відтоді багато кандидатів на різних виборах мріяли закинути в електоральне поле свої сітки. І ось зараз те саме. Опоненти звинувачують один одного, заяви робили в штабах і Порошенка, і Тимошенко, і Гриценка. Дійшло й до конкретних заяв від керівників силових органів. От Арсен Аваков, голова МВС, сказав, що нардеп від БПП Сергій Березенко фігурує в кримінальному провадженні, і саме його називають організатором нечесних схем. Свою операцію провела і СБУ щодо одного з передвиборних штабів. Відзвітували, що припинили технологію, яка мала охопити сотні тисяч виборців. Отже, коли всі ці сітки зникнуть? Давайте запитаємо про це нашого гостя Віктора Кононенка, заступника голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Доброго вечора, пане Олексію. Перед початком я розповім все-таки про ту сітку, яку викрили ми. І чому саме Служба безпеки? Ну, якщо можна, розповідайте. Служба безпеки України проводить цілеспрямовану діяльність по протидії спробам спецслужб Російської Федерації реалізувати сценарій по поверненню України в орбіту свого впливу. Сценарій багатоваріантний. Крім інших, він включає заходи так званого м'якого впливу. Тобто, коли результат досягається без застосування зброї. В тому числі і шляхом перемоги на президентських виборах особи, яка повністю влаштовує Кремль. Або створення під час парламентських виборів проросійської більшості в Верховній Раді. І в тому, і в іншому варіанті російськими спецслужбами розглядається також можливість зриву виборів і створення сприятливих умов для введення російської зброї на територію України, тобто для збройної агресії. Що стосується саме цієї піраміди? Як ми на неї вийшли? Ми проаналізували всього-навсього одне питання. Появу в Україні російських політтехнологів прокремлівської орієнтації, а також роботу в мережах вітчизняних політтехнологів, які мають тривалі контакти з Російською Федерацією, працювали на виборах там. Побачили, що окремі з них задіяні в окрему мережу і працюють над одним проєктом. Потім побачили саму мережу, її фінансування і встановили 49 організаторів цієї діяльності. Цим особами було залучено, за нашими підрахунками, більше 686 тисяч громадян України до цієї діяльності. Кожен з них мав привести на виборчу дільницю по 10 осіб, котрі повинні були проголосувати за конкретного кандидата в президенти. Побачивши цю ситуацію, зрозумівши її, і з метою недопущення фальсифікації виборів, ми вскрили цю схему. До речі, вартість цього проєкту сягає більше 2 мільярдів 220 мільйонів гривень. Тобто майже 82 мільйони доларів США. І ви вважаєте, що всі оці ресурси, про які ви говорите, вони, ну, я маю на увазі оці мільярди, які ви називаєте, вони надходять з України ззовні тільки? Ні. Чому? Вони можуть мати і зовнішнє, і внутрішнє походження. Але в нашому випадку це так звана брудна готівка, легалізована незаконним шляхом. Зрозуміло. Ну, дивіться, якщо згадувати, коли сітки почали взагалі працювати в Україні, то я вже говорив глядачам, пригадуються часи сумнозвісного Черновецького. Да? Потім, ну, десятки кандидатів на багатьох виборах дуже мріяли про свої сітки. 100 разів влада, правоохоронні органи обіцяли це явище побороти, але віз і нині там. Чи не станеться так, що і цього року на цих виборах всі поговорять, зроблять вигляд, що борються з організаторами подібних сіток, а потім, ну, на лави підсудних сядуть, ну, в крайньому разі, кілька стрілочників і все. Я можу говорити тільки за ту роботу, яку веду я, і за ті справи, які знаходяться в моєму оперативному забезпеченні, тому що слідство по цьому провадженню здійснює Державне бюро розслідувань. То ми свою роботу до кінця доведемо. Наразі для документування цієї діяльності було залучено 11 регіональних управлінь, велись відповідні контрозвідувальні справи. Повірте, ми продокументували всю мережу зверху донизу. І нам є що сказати, і крім цієї сітки показати ще низку сіток. Наприклад, був спецпроект по підкупу виборців, який сягає 7 мільярдів гривень. А куди ви потім передаєте все це? Ще раз кажу, слідство по цьому провадженню здійснює Державне бюро розслідувань відповідно до комітету. Коли можна чекати результатів, як ви вважаєте? Важко говорити, коли чекати. Нам же потрібно результати. Що, щоб вийшла людина, сказала, от ми провели слідство, виявили винні. Прізвище перше, прізвище друге, прізвище третє, партія така, фінансується звідти. Пане Олексію, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що ми на цьому тижні тільки виписали 5 тисяч повісток для свідок.
для свідків, а їх буде набагато більше. Тому, коли будуть завершені всі слідчі дії, відповідно, буде і результат. Ну, от, з вашого досвіду, чи є в Україні хоч одна така потужна політична сила або потужний політичний гравець, який претендує на посади і президента, або лідера там, парламентської фракції, які не користуються подібними технологіями і не мріють про свою сітку на сьогоднішній день? Я по роду своєї діяльності не працюю по українському політикуму, я працюю по протидії російським спецслужбам. Тому я можу сказати, що спрямування російських спецслужб є не до одного політика. Не до одного? Не до тобто одного. Це кілька різних може бути звісно. Проєктів, так? Тобто я роблять сказав, ставки на різних колядів. Сценарій багато варіантів, угу. Насправді. А не призведе це все до того, що у квітні, ну, після першого туру виборів, на розслідування кримінальних справ про вибори доведеться тратити більше часу, ніж на все інше, пов'язане з виборчим процесом? Тут я сподіваюся, що завдяки нашій спільній роботі з Генеральною прокуратурою, з Державним бюро розслідувань, з Національною поліцією, ми задіємо той превентивний комплекс заходів, який нам дозволить не допустити вже до розслідування, а саме попередити злочини і, відповідно, не допустити їх скоєння. Пане Вікторе, ну дивіться, коли ми говоримо про сітки, ми розуміємо, що це ганебне явище для українського виборчого процесу. Да? Розуміють це всі громадяни. Чи є синергія у боротьбі між всіма правоохоронними органами на сьогоднішній день? Чи ви там боретесь у своєму якомусь секторі, МВД у своєму секторі і так далі, НАБУ там і так далі, і так далі. Чи є між вами от, комунікація в діях, щоб разом побороти це ганебне явище? Давайте будемо розмежовувати. Чому? Тому що є питання компетенції. Розслідування злочинів, пов'язаних з порушенням виборчого законодавства, віднесено виключно до прерогативи поліції. Вона має виключне право розслідувати такі злочини. Лише при появі в цих злочинах посадових осіб, співробітників правоохоронних органів, долучається ДБР, долучаємося ми, коли є російський слід або слід інших спецслужб. Але чи є в нас порозуміння? Так, у нас є порозуміння, є спільна діяльність на те, щоб вибори в Україні відбулися законно і відбулися, щоб було забезпечено волевиявлення населення. Я зрозумів. Дякую вам за цю розмову. Віктор Кононенко, заступник голови Служби безпеки України, відповідав на мої питання. Дякую.